Доброго дня, Україна! Доброго дня, українці! Сьогодні до вашої уваги Subaru Crosstrek комплектації Limited 2016 року. Дуже пацаняча така тачка, я вам сьогодні про неї розповім. Мені самому вона дуже сподобалась. Поїхали. Так, до того, як ви подивитесь фото з аукціону, трошки пізніше їх ви побачите, в нас був фронтальний, центральний отакий удар. Заміняна вся, по суті, морда. Тобто крила, бампер, фари, капот. Щось ставилось оригінал, щось Тайвань. Частково так, частково так. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера, точніше, вибачте. Трошки щось якийсь там шкіф, десь помпу. ТО в двигуні зробили, масло поміняли, нове АКБ поставили. Ланжерони трошки тут робились, що трошки підтянуло підсилювачем бамперу. Лакофарбове покриття, як і завжди, в нас без зауважень. Зверну вашу увагу, такі прикольні декоративні накладки на супортах стоять. Тут їх не дуже видно. Цікаво. Так, ну вона, до речі, на безключовому доступі. Отакі наліпки тут Subaru є. Дах чи криша з люком, з поперечинами на криші. Вона дуже-дуже акуратна. Ось тут краще накладку буде видно. Колпачки тут такі модні. І значок отакий тут модний, нестандартний. Якийсь модний тут навіть фаркоп. І от з цієї сторони дивіться. Ну, гарнюня. Гарнюня одним словом. Дивіться тепер фото з аукціону і поїхали до середини. Так, в нас чистий 16-й рік, квітень, шкіряний салон, шкіра в них дуже така практична, надійна, міцна, плотна така. Що в нас є? Електропакет, електродзеркала. Далі, в нас обігрів зеркал тут є, також зараз спеціально завів, датчики сліпих зон. SRF OFF – це в нас функція, яка вимикається і вмикається, щоб при повороті керма у нас протитуманна фара в ту сторону, куди ми повертаємо руль, загорається вправо – право, вліво – ліво. Яркість панелі приборів, система стабілізації вимикається. Ну, це вимикається датчики сліпих зон функція, навіщо її вимикати, не розумію. Далі в нас є датчик світла, протитуманки, шкіряний руль. Отакі ще тут на лепестках модні накладки, алюмінієві такі, чи і знизу, і зверху вони збільшені. Далі управління hands-free, мультимедіа, голосовим вводом, все тут. Далі, тут у нас адаптивний круїз контроль стоїть, стоїть система EyeSight, яка допомагає нам. Тут дві камери, які бачать в 3D зображенні. І реагують, якщо попереду у нас буде пішохід або автівка, то автомобіль автоматично сам може зупинити і предупредити, щоб не було дорожньо-транспортної пригоди. Попередити. О! Тут все це настраювається. Там, якщо ми вмикаємо, дальність до впереду йдучого транспортного засобу. Ну, а також ми можемо балдіти на адаптивному круїзі. Тобто пристроїтися за машини впереду йдучої і їдучою. І їхати. Кнопка старт-стоп, само собою розуміється. Клімат-контроль в цій комплектації є. І підігріви сидінь. Підлокотник також шкіряний такий. Люк. Open. Люк close. В цій комплектації отака гарна вставочка. Торпедо. Ну, мабуть, тут я все вам розповів. Це управління бортовим комп'ютером, звідси ля. Так, дивіться, ну на задньому ряді сидінь в мене зауважень в цілому немає. Зріст у мене 193 см. Да, я можу трошечки підпирати колінами сидушку передню, але я сиджу сам за собою і так, як я хочу.
Тому тут зауважень немає. Стеля в нас, я вміщаюсь, все добре також. Не дивлячись на те, що тут люк. Є в нас підлокітник і підстаканника, дві штучки. Все добре, мені зручно. Рухаємось далі. А, до речі, по безпеці, забув вам сказати. Тут мінялись дві штори, кермо і коліна. Вся безпека відновлена, блок безпеки перепрошит, все працює, все як завжди. Працює все справно. Багажник у нас. Ну, сидушки ми можемо так, таким чином складати, в ровний майже, да? Ну да, ровний майже пол, виходить. Далі. Тут в нас отака заводська полочка. Під нею ми бачимо запаску, домкрат, балонник, крючок, ручка для домкрата. Все укомплектоване всім необхідним. Зауважень також немає. Закриваю. Рухаємось далі. Скажу вам так, що мені достатньо багато доводилось стикатись. В мене було, я їздив, продавав і так далі. XV, Crosstrek. В Європі ця модель називається незмінно Subaru XV. В США ця модель спочатку називалась XV Crosstrek, а от з 16-го року в них ну, такий маленький фейсліфтинг стався, і її назвали Subaru Crosstrek просто. І вони називаються Crosstrek, але це те саме. В слідчому поколінні, яке пішло, якщо не помиляюсь, десь 17-го року, вже називається також Crosstrek. Ну, чому вони так поділили ринки, не знаю. Але XV Crosstrek – це одне те саме. Скажу вам так, що це самий модний Crosstrek за всю мою історію. І його зовнішній вигляд, і цей чорний колір, і ці маленькі от аксесуари. Навіть тут на кліматі це він, власник в США, доставляв якісь колодці отакі. Симпотно виглядає все. За Ісаєм вони не так часто зустрічаються. Це теж бонус плюс. Ну, це саме максимальне. Тобто вони бувають лімітед без ISI, бувають лімітед, але на ключі, без безключового доступу. Ну, вона така пишна. Пишна, ну, сама наворочена, що я можу сказати, для Crosstrek. Сама по собі Crosstrek, сам по собі, така спартанська взагалі тачка, але зручна і має популярність. І це такий, знаєте, маленький позашляховик. Він дуже-дуже надійно гребе. Я на ньому впевнений, ну, в будь-яку погоду, в будь-якому місці, де б я не знаходився, яка б там не була дорога. Спробую хоч приблизно показати, як вона рухається. 40 кілометрів, 60, 80, 90, 100. Яке резюме в мене по цьому автомобілю? Я більше його вважаю для себе пацанячим, таким от відносно недорогим, компактним, надійним кросовером. Дівчата в мене також брали XV Crosstrek, Crosstrek. Ну, такі ситуації були, їх було немало. Але я від себе вам скажу, що унісекс автомобіль підійде всім. В неї такий брутальний трошки вигляд у цієї моделі. В принципі, Subaru філософія в них така, брутальність. Не всім дівчинам це подобається, так скажемо. Але комусь подобається. Тому я рекомендую без розбору всім. Приїжджайте, телефонуйте, набирайте. Ми з радістю вам все покажемо, розкажемо. Ми впевнені, що ви будете задоволені. Так що, дай Боже, сил і миру нашій Україні. З нами Бог. Слава Україні! З вами був Льоха Трендафта. До зустрічі, до зв'язку. WC on the beat.